Серію плакатів, карикатур на Путіна та весь руський мір написав городоцький художник Петро Войтилюк. Писав, розповідає, акриловими фарбами на дерево волокнистих плитах з наклеєним полотном. Працював, каже, кілька місяців, бо плакати великих розмірів – 1 на 80 сантиметрів та 60 сантиметрів на 40. Це, розповідає, розміри мішені для стрільби і зовсім не випадково. Такий випадок стався. Я до цих пір в загоні трапив. Під час стрільбищ хлопці стріляли по мішенях, ну, дехто промазував, дехто попадав. Я туди кажу, чому так погано стріляєте? От якби Путін там був, ми попали. Ну, шуття взяв фломастер і намалював голову Путіна. І досить непогані результати хлопці показали, чи це адреналін згуляв. Чи просто за злості? Перший плакат, який я написав, то я на ньому якраз зобразив каску солдата, Георгія Студенко на тій касці, голову Путіна, який в крові. Ну і голову меру пролітаючи, помічає лисину. За його словами, плакат наразі найкраще передає його емоційний стан, яскраво виражає злість і ненависть до ворога, який вбиває українців та нищить українські міста і села. Відповідні назви робіт, каже автор, «Хата для ката», «Ката за грати» та інші. Плакати, розповідає автор, не новий для нього жанр. Не раз запитують, чому я перейшов на жанр плаката. Діло в тому, що моя спеціальність в 75-му році, яку я здобув, це художник оформлювач. Майже до 2003 року я працював як художник оформлювач. До виставки, присвячені річниці розстрілу героїв Майдану, художник написав 6 плакатів. Загальна виставка. В даний момент експонується фортеця Азовсталь, фотографії героїв. Будуть мої плакати. Хочу, щоб приєдналися діти з художньої школи, з загальноосвітніх шкіл, свої плакати. Я їм пороздавав листки ДВП ламіновані, діти вже творять. Ну, подивимося, що принесуть. Виставку планують відкрити 14 лютого в Городоцькому краєзнавчому музеї. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.